Модний сезон осінь-зима триває. Чи адаптований він до військового часу? Запитаємо у стилістки Тетяни Старцевої. Танечка, добрий день. Знаємо, що ви завжди знаєте, що в світі відбувається. Завжди знаєте про нові тенденції, про тренди, про те, що треба вдягати і як адаптуватися. І чи у війну люди мають право носити те, що їм хочеться, і хоча б трохи відповідати модним тенденціям і стандартам, ну якраз про сьогодні про це поговоримо, тому що це важливо і актуально. І ну, весь світ перейняв від українців жовтий, блакитний, нашу вишиванку, наш код генетичний. Тобто все це є, і світом рознеслося. І от скажіть, будь ласка, Тань, а що взагалі в світі зараз відбувається, і чи ці тенденції, як вони розповсюдилися, і що ми можемо з цього взяти для себе? Доброго дня, Юля, доброго дня, шановна студія. Щодо, чи можемо ми собі дозволити під час війни вдягатися гарно та слідкувати за модними тенденціями. На жаль, так сталося, що в нашій країні зараз триває війна, але життя триває, і щоб це відчути, ми повинні теж продовжувати жити повним життям. Ви правильно сказали, що весь модний світ перейняв від нас наш цей генетичний код, наш жовто-блакитний колір, він розповсюджився всім світом. Я там далі підібрала слайди, ми можемо подивитися, де видно, як знаменитості, модні дома мод підтримують нас, вони перейняли ці наші кольори у своїх якісь там колекціях, вони там мотиви якісь там, вишиванки і так далі використовують. Що стосується, чи можемо ми носити? Звичайно ж можемо. Чи треба? Звичайно ж треба. Я працюю також персональним стилістом та розбираю гардероби, і що я чую від своїх клієнтів, тих жінок, у котрих чоловіки там зараз перебувають на фронті, захищають нас. Так от чоловіки навіть просять, щоб жінки гарно вдягалися, були там нафарбовані, усміхнені та присилали ці фото своїм чоловікам, бо вони там тішаться. Заради чого вони там воюють, щоб ось повернутися, ось це мирне, усміхнене життя до нас красивих, гарних. Ну, хоча б відносно, звичайно, що ми не знаємо, що завтра, ми не знаємо, що навіть сьогодні. Ніхто не знає. Ніхто не знає, так. Але ми можемо бути тут і зараз, і ми можемо зробити те, що в наших силах, і тим самим підтримати і тих наших чоловіків, хлопців, дівчат, які теж стараються, вони намагаються з усіх сил все зробити для того, щоб нас бачити незаплаканими, так? А, ну, звичайно, якщо плачемо, всі разом плачемо і теж без цього теж ніяк підтримуємо, так? Але ну, зовсім себе облишити, так? Ну, так теж не можна, мабуть. Ні, тобто, не можна. Все одно треба жити і жити далі. І якщо ми будемо трошки хоча б, ну, там, вдягатися гарно, так, слідкувати за собою, дивитися, що там в світі відбувається, і тим самим ідентифікувати себе з нацією, з тим кодом українським, з символікою, то ми ж покажемо, хто ми є насправді. Звичайно, так і є. Ось, якщо ми можемо зараз подивитися на... Так, зараз будемо дивитися ті роботи, які ви нам надіслали. От зараз ми бачимо жовто-блакитний, так? Так, я хочу сказати, що якщо ти заходиш у якийсь інтернет-простір зараз, ти бачиш, як весь світ підтримує країну, одягаючись саме у наші національні кольори – жовтий та блакитний. Це і відомі блогери, і зірки, і політики. Навіть там далі буде фото королеви Англії, яка вони, її вже немає з нами, але вона дуже нас підтримала, нашу країну, вдягалася теж у жовто-блакитні кольори. Ось відомі блогери, вони вдягаються у кольори нашого прапора. Жовто-блакитний, так, це скрізь є жовтий в якихось варіаціях, блакитний також. Звичайно, що там модні колекції, видно, що люди намагалися там сезонні речі якісь брати. От ми бачимо, що так, жовтий і блакитний, так, і це королева Англії, так, нас підтримала. І вдягаючи наші
Так, і ми бачимо, що насправді дуже все так вишукано, і жовтий з блакитним виглядає настільки стильно, акуратно, і немає, знаєте, такої нічого наляпного. Ну, зараз бачимо також такі варіації жовтий з блакитним. Навіть, мабуть, раніше ніхто не мог подумати, що може так виглядати гарно. Жовтий з блакитним, жовтий, так? Жовтий з блакитним, угу. Так. І тепер ми бачимо... Це достатньо такі самодостатні кольори, вони яскраві, і їх поєднання, може, у когось там раніше не викликало такої якоїсь доброї. А бачите, Тань, що виходить? Виходить, що через якраз таку свідому участь людини у цих і в кольорах, так, в тому, що вони підтримують Україну. Якраз про це ми можемо подивитися і дізнатися, що насправді така ідентичність і така спорідненість з Україною, вони притаманні людям, і люди відгукнулись на горе, люди хочуть підтримати, люди таким чином хочуть показати, що вони проти насилля. Єдність. Вони хочуть показати єдність з українським народом, то, що вони проти насилля, що вони підтримують Україну. І ось ця саме самоідентифікація українця, коли зараз наших багато дівчат виїхало за кордон з дітками, вони там вимушено перебувати, особливо повиїжджали з тих регіонів, які там під постійними обстрілами. І я наблюдаю таку тенденцію, як, мабуть, і всі, що з гордістю наші дівчата також замовляють тут і там носять якісь такі українські наші вироби з українською символікою. Це десь і карти України на футболках зображена, це якісь українські там вислови. Ось нещодавно я теж розбирала гардероб у своєї клієнтки, і така була гарна футболка у неї з Лесією Українкою, з написами. Там такий вислов, якщо правильно пам'ятаю, що крізь сльози, але ми не здамося. Це є про нашу таку от мужність. Внутрішню. Так, сильні українці, звичайно. Так. А, Тань, а от скажіть, будь ласка, ну, люди вдягаються зараз модно? От ви постійно з цим працюєте? Ви зіштовхуєтеся з різними варіантами тих пропозицій, які існують у світі, і бачите людей, які хочуть вдягатися модно? Мабуть, це ваш такий постійний контингент, де люди можуть дозволити собі вам сказати те, що в них там є на душі, що там наболіло, так, і можуть вас попросити щось розібрати, щось, можливо, десь підказати. От дозволяють собі люди вдягатися модно? Ви знаєте, дозволяють. Я пам'ятаю, коли почалась війна, ми всі так перебували у такому стані, коли там трошечки замерли. Замерли, носили ці спортивні костюми, не дозволяли собі, було страшно, було лячно, ми не розуміли, що буде далі. Потім ми зрозуміли всі, що треба якось далі жити. І ось з'явилося, у кожного українця з'явився цей незламний дух, проявився навіть у тому, що ми можемо, що ми хочемо і можемо гарно вдягатися. І я дуже пишаюсь нашими українськими брендами, навіть особливо, не навіть, а особливо тими, які ось на рівні нашого міста. Це я навіть хочу їх підкреслити. Це дизайнерка Таня Момот, яка зараз вона з дитиною виїхала до Талліну, але вона не здалася, вона не опустила руки. Вона там розвиває свій бренд, вона його несе у Європу. І люди вже відчули ту якість українську, то український такий елегантність. І вони переймають це. Вони хочуть одягатися також і виглядати гарними, як і ми, українці. Бо українські жінки, вони дійсно вони найгарніші у світі. І вони найелегантніші. Ну, ми зараз знову бачимо жовтий з блакитним, такі варіації. А це, до речі, шотландська марка, яка розробила цей спеціальний принт та назвала його «Незламна Україна». Угу. Це грузинський бренд «Лало», виразив свою підтримку до України і зробив ось таке жовто-блакитне взуття. Тобто світові бренди, вони теж підтримують нас. Мадонна, ну, у своєму інстаграмі опублікувала фото з підтримкою України. Це якісь гості на фестивалі. Вони, чоловік, бачите, теж вдягнений, жовто-блакитні кольори. Угу. Тобто люди всіляко виражають свою підтримку. Це, до речі, Леді Гага у своєму інстаграмі опублікувала фото у жовто-блакитних кольорах.
Ну, так, жовтий з блакитним розійшовся. І не тільки. От зараз ми бачимо і вишиванки, і це ті сучасні варіації, які можуть бути. І дуже гарно виглядає вишивка. І саме так, як вона була колись, але в сучасному виконанні, в сучасній обробці і в сучасному оздобленні. Тому що ну, дизайнери якось не дуже, ну, скажімо, не те, що не дуже, так, але вишивку дуже обережно вставляли. Так, дуже обережно, тому що це все ж таки етніка. Це особливий якийсь такий напрям етнічний. Але ось ви бачите зараз на екрані, це королева, вибачаюсь, з Іспанії Летиція. Вона таким чином, одягнувши вишиванку, теж підтримала нас, хоча в неї не було там запланованої речі. Тому вона ось так без слів підтримала Україну. Так. Вишивка, насправді, це так, треба дуже обережно до неї ставитися і дивитися, що саме підходить, з якими кольорами і з яким нижнім одягом можна її вдягати і взагалі з чим комбінувати. Тому що це, насправді, зробити вишукано досить таки складно. Ну, щоб це не було складно, можна вибирати вишивку, якщо вона якась однокольорова та на якомусь там однокольоровому основі. На тлі, так? Щоб так, це був тлі. Один біла колір? Біла тканина, угу. Білий колір. Це зараз навіть наречені обирають вишивані сукні. Угу. І це дуже гарно виглядає. Якщо, до речі, комбінувати вишиванки із грубими ботинками та косухами, це навіть виглядає і стильно, і так, дуже патріотично і гарно. Угу. Так, Тань, вже починається прохолодний сезон. Ми всі потроху готуємось, тому що розуміємо, що буде холодно цього року. Так. І холодно в оселях, можливо. Ми навіть, перепрошую, Юля, ми навіть на розбірах гардеробу, ми вже навіть не викидаємо якісь такі старі заношені речі. Я кажу, ну, будемо вдома вдягатися. Тож нехай треба, залишаються треба поки так що. Залишати. Так. Економно, тепло, але треба розуміти, що, і навіть якщо ви щось купуєте, то ця річ повинна бути функціональною. Це в першу чергу, так? Uh-huh. З приводу прохолодного сезону. От на що треба зараз звернути увагу, на чому зорієнтуватися, аби і зайвого не купити, і щоб це було для вас тепло і модно, щоб ми якраз туди, куди треба, потрапили. Ну, на чому я можу зауважити, на тому, щоб ви обов'язково купували якісь такі натуральні тканини. Не беріть, коли там светр теплий, він повинен вас зігрівати. Тобто там повинна бути натуральна нитка у складі. Це або ще вовна, або там мерінос, ангора, кашемір. Якщо там буде забагато акрілу чи поліестеру, звичайно ж, така річ вас не зігріє. І це буде тільки такі виброшені гроші на повітря. Звертаємо увагу на натуральні тканини, звичайно ж, так? Також багатошаровість має значення. Нас гріє не тільки один. Якщо ви надягнете на себе там тепле пальто чи теплий світер, він один вас не зігріє. Треба грамотно, тоненька бововняна маєчка, потім тоненький... Термобілизна, звичайно, нехай також буде, так. Звичайно. Теплий світер, додалі там ще якось там куртку чи пальто, і у вас вже такі слої, як у термосі. У вас кожен слой, він вас буде гріти. Угу. Ну, будемо сподіватися, що ми зробимо правильні вибори, так? Ми знайдемо те, що потрібно. З приводу ринку, от що зараз є на ринку, є перебої з постачанням, і, звичайно ж, зараз українські бренди розвиваються, ті, які залишилися, яких є можливість створювати нові роботи, вони, звичайно, над цим працюють, але поставки все одно логістично порушені, і люди скаржаться на те, що, наприклад, раніше вони швидше вже отримували теплі речі, а зараз трошки сезон затримується. І щоб купити щось тепле, то треба ще трохи почекати. Тобто, те, що вам хочеться. Тобто, немає такого широкого різноманіття, яке було, там, не знаю, там, 2-3 роки тому. Так? Ну, ви помітили це? Звичайно. Звичайно, логістика, воно трошечки зараз порушена. Ну, це треба розуміти, треба якось чи запастись терпінням, чи там щось. Тому що я ж кажу, ми на розборах зразу там не викидаємо якісь там речі. Ну, викидаємо, я взагалі не люблю це слово. Ми там його можна комусь передати тим, хто потребує. Не поспішаємо позбавлятися старих речей. Якщо у вас є можливість придбати нову, ну,
трошечки дождалися, коли прийде ваша річ нова. Ми зараз нарешті з колегою відкрили свій шоурум, вона теж стиліст, і допомагаємо жінкам підібрати грамотно. Підібрати одяг, який пасує не тільки там до типу фігури, який пасує там до кольорової зовнішності, гами, так? Кольорову мабуть. Гаму, так, правильно, підібрати кольорову гаму, яка буде пасувати до вашого обличчя, до вашої там зовнішності в цілому. Угу. Та, ну я завжди, коли дивлюся на ваші роботи і на те, що ви представляєте, то в мене душа радіє, тому що я бачу, що дякую. І життя продовжується, і ви якось так надихаєте своїм вибором, надихаєте тим, що ви тут працюєте, що нікуди не поїхали, нічого не залишили, що тут якось все у вас складається. І ну, таким чином багато хто з людей дивиться, там дивимося один на одного, так? Ага, все добре, нормально, ми так, тут на місці, така ми працюємо. Взаємна підтримка так, у нас. Підтримуємо хоча б навіть цим. З приводу модних тенденцій, то взагалі можна сказати, що в світі щось змінилося, так? От як ви думаєте, на що зараз направлений модний світ і до чого прагнуть світові дизайнери? Це таке загальне, широке питання. Ну, мені здається, що насамперед це світ почав, став, модний світ став більш комфортним. Це направлено на те, щоб у вас був вибір і був комфорт. І на екологічність. На екологічність, бо це така світова проблема, з якою всі модні дома, вони це враховують. Ну, от ви казали, що якщо раніше штучні хутра були модні, і ми пам'ятаємо декілька сезонів підряд, штучні шуби, наприклад, були в тренді, і яскраві такі, там дуже гарні, і багато хто купував. Але ж зараз вже все змінилося, і якщо штучна шкіра може багато років бути розлагати, так, і розкладатися. От ви так. Про це говорили, і ви на цьому наголошуєте, що штучне не треба купувати, бо довго потім йде цей процес. Тобто аж коли він буде розкладатися і як це буде знищуватися, так, звичайно, що вони швидко дуже зіпсовуються, стають негарними, і такі штучні речі краще не купувати. Ну, штучні речі, вони ж, до речі, така тавтологія, вони і не так гріють, як натуральне хутро. Мені сподобалося, що зараз дизайнери, вони винайшли такий вихід з цієї ситуації, що ось зараз розповсюджені пальта та шуби з вовни, натуральної вовни, коли не страждає тварина, її стригуть, потім на спеціальну тканеву основу, там спеціальними методами це вплетається. Тобто на виході ви отримуючи таку теплу, гарну, натуральну річ, яка там носиться роками, вона гарно виглядає, і при цьому не одна тваринка не постраждала. От як добре, що ми нарешті починаємо вже доходити до саме тих тенденцій, які повинні би бути вже давно, але от зараз дійшли таки. І так. Тепер є виробництво, яке може задовольнити потреби людей, які намагалися вдягатися у натуральне, і які хотіли зігріватися, і подовше носити ті речі. І, звичайно ж, ми розуміємо, що це ж тепло. І ми будемо зігріти і взимку навіть, коли буде дуже холодно. І будемо тепло, і екологічно, гарно виглядати. І так, гарно, звичайно. Так. Танечка, ну, наостанок хочеться почути від вас побажання для українців, бо це дуже важливо для нас, для всіх. Така підтримка. Будь ласка. Звичайно ж, я хочу побажати кожному українцю, особливо і нашим українським воїнам, і нашим українським жінкам, мужності та віри у перемогу. Ми всі її чекаємо. Все буде Україна. Я дуже дякую вам. Тетяна Старцева сьогодні була в нашій студії. Так роздивилися і побачили, як світ підтримує Україну. І жовто-блакитним кольором, і вишиванкою, і взагалі тими тенденціями, які кожен може привнести. І ми бачимо, скільки видатних особистостей це зробили. І наскільки це приємно, і як зараз з пошаною можна носити справді українське. І розуміти, що ми велика нація. Ми українці. Ми українці. Дякуємо вам, Танечка, і зустрінемося вже за декілька хвилин. Дякую.